Учасники АТО вимагають справедливого розподілу земель. Бійці-активісти вважають, в першу чергу землі повинні отримати сім'ї загиблих, інваліди та бійці, що захищають цілісність України на передовій. Ми були присутні на багатьох зібраннях в міській раді, також маємо досить таку велику зацікавленість в всіх моментах, які стосуються виділень землі. Питання стоїть у нас так, щоб отримали не ті чи інші, а отримали саме жінки з сім'ї загиблих, інваліди, учасники бойових дій першої лінії, безпосередньо ті, які стикалися з ворогом на першій лінії вогню. До активістів звернулися власники 16 гектарів землі, що на вулиці Загорській в Ужгороді. 2014 року вони отримали ділянку, де розміщені яблуневі сади в якості нерухомого майна від держави. Зараз же землю під деревами хочуть роздати бійцям. Власники і не проти. На їхню думку, розподіл землі відбувається непрозоро. На тій землі вже розміщено майно. І на практиці може скластися така дивна ситуація, що людина в дійсності, маючи право, як представник АТО, отримавши право на папері, не зможе реалізувати, оскільки власник майна має право вимагати той же сервітут, право проходу до свого майна. І в зв'язку з тим, щоб не виникло в подальших затягувань якихось судова тяганина, соціальна напруженість, тому що це однозначно призведе до незрозумілих цих. Саме тому було виступлено із такою заявою, щоб представники АТО проконтролювали цей фактично момент. Розказали активісти і про відомі їм випадки спекуляції з землею для учасників АТО. Це все має бути відкрито і прозоро, тому що незрозуміло, кому було надано за більше як 2 роки, приблизно 450 учасків даних, що це за люди, звідки ці люди, нам невідомо. А також те, що, наприклад, частині людей, які мали каліцтво, наприклад, там, чи родичам загиблих, були виділені земельні ділянки, але в кінечному результаті, коли вони їх, значить, оформили, то виявилося, що в декотрих почти половина земельних ділянок просто не було. Власне, аби дійти консенсусу, представники громадських організацій вважають за доцільне об'єднатися. Тому від Ужгородської міської ради активісти вимагають відкритості і прозорості у питанні виділення землі. А 26 січня о 14:00 вони запрошують всі активні громадські організації до спільного обговорення питання у Закарпатській ОДА. Просять, аби активісти прибули на зустріч з даними, які вони мають про виділення земель для учасників АТО.